Нова дорожня розмітка з'явилася на перетинах вулиці Рішельєвської з Великою та Малою Арнаутською. Намальовані в жовтому квадраті діагональні лінії позначають зону, на яку не можна в'їжджати за умови утворення затору на перехресті. Дотримання цієї розмітки повинно виключити ситуації, коли недобросовісні водії зупинялися на червоне світло посеред перехрестя та блокували рух в усіх напрямках. Відзначу, що дорожня розмітка 1.10.3 не передбачена в нинішній редакції правил. Однак водіям розслаблятися не варто. Якщо на перехресті утворився затор, виїзд на нього навіть на зелений сигнал світлофора забороняє пункт 16.4. За порушення правил проїзду перехрест передбачений штраф розміром 510 гривень.